снимай этот строй. Убирайте, ребенка. Что там так? Бори! Да, убирайте, ребенка. Что, стреляют или что? Все газы пускают. Газы пускают. Ужас. Травят газом. Вже так робітники! Руки на ній, не тримай, не тримай! Давай, Руки, не смілою, люди, кислотой! Гандони! Вона може бути гаряча! Поливают смолой. Понеслась. Thank you.
Повували гарячою смолою. Ви реально охренели чи що? Представся, хто ти є. Ти будеш сидіти, гівню. Фашист! Оце фашист! Ой, ти! Скотина! Чи німці, чи так робили, чи не робили? Та це просто виробки. Це їм, блядь, непростим це. Іди, кажи! Реально людей поливали гарячою смолою. Іди, кажи, що вони таке не робили. Чи не б'єте людей, ви що? Просто у вас баблани вистачить кожен день тут охорону тримати. А потім це все знесуть і зрівняють землею. Вам зрозуміло? Якщо ви людей поливаєте смолою, вашого будівництва не буде тут. Ясно вам? Ваше будівництво буде. Геть звідси! Thank you.
Почти сюда на діло ходить. Христа, тож чіпив собі віруючий Бога. Як ти можеш обдавати команди, щоб людей смолою поливали? Ну що там заліз дворіли і що? Ви розумієте, що цього не буде вашого батьківства. Ми його просто не дамо. Просто не дамо це будівництво робити. Ти не розумієш? Ні, перестань знімати. Перестань знімати. Ще раз говорю, перестань знімати. Руки забери, не трогай мене. Не трогай мене. Я забороняю знімати. А чому? Будь ласка, ви не приставились. Працівник міліції. Ви не маєте права знімати. Не маєте права знімати. А ви це просто забудовник? Це міліція! Тихарі, так звані! Що таке? Кримінальні справи вам мало? Вона туди не знімає, вона знімає вас, громадян України. А потім це використовує. От таке от бидло мусорське використовують. Карпотеку заводите, до себе заведи. Потім кримінальні справи заводите. Хапуги, грьобані, грибанетні. Достовірення спочатку пред'явити. На чи налоги живеш? Що ти отримаєш? Щоб ти людей знімала. А куди деньги отримаєш? А тут цих людей, а удостоверення показати страшно. Покажи, хто ти така? Стої! Думають, що ці менти, то все вже, боги. Живеш не на їхні податки, а на нас. Сховай камеру! Чудо! Да, я не воспитаний! Да? Главное, ти не мусор! Да, хорошо! Вот! Ужас, боже, кошмар! Вас уже не знімають. Вас не знімають. Чого ви ображаєте людину? Чому? Кого? Ви не людина! Ви мусор! Ізначально! Ну ви як скажетеся? Ви образована людина? Знімайте! Ви нарушуєте закон! Я обращаюсь з вами так, як ви того заслужуєте! Ви нарушаєте закон! Ви не чоловік! Ви преступник! Нарушуєте! Стаття! Закон! А міліція! Ви обов'язані! Мішати! Остановіть безпредел! Не нравится, схваливайте! Погони срывайте и валите домой! Вам не нравится! Сейчас вы бандит! Отлично снимаем! Все знаете, вы общаетесь с гусарами, которые совершают преступление! Снимаем! Но вы туда завтра появляетесь! Не работайте! Вы представляете собой? Какой милиции? Вы обязаны! Если вы не представляете свой законный закон! Преступник! Освечено! Ничего нема! Жіночка, ви відповідальні за скарж громадськістю МВС. Вони ж діляться вже на кризі громадськістю. Чітко це слово. У зв'язку з громадськістю, йомою, ми хочемо почути. Нічого вона не може сказати. Ну що ви, йомою? А чого ці стоять? Та нічого вони не роблять. Мусарка, хто нам може? Їм наплювати. Что ты хватаешь? Валяйся! Нахер, иди! Сваливай, не оглядывай! Убегай!
Можешь забрать с собой этих форме уродов. Они тут не нужны. Народ без них разберется. И чё нахер с ними? Они с тобой всегда. Дивіться, давайте, щоб спустили журналістів, подивилися, хто був за це винний. Хто тим керував? Ну, о, керують, от, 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 ми будемо зараз по суті питання. Зараз тут від вас просто хуліганські дії, це як мінімум. Причому організованої групи осіб. Стаття 296, частина 2 Кримінального кодексу. Чисто це зауваження можна, бля? Подивіться на паркани, подивіться, які в сторону вивернути. З якої сторони? Що ти розказуєш? Це земля наша, що? А куди, бля, що, бля? А Бандюкович? Що таке вивернути? Бандюкович? Бандюкович? Чому? Чому ти? Бандюкович? Звідти, бля, все керується, бля. Що це таке? Боже, які не вивернути? Боже, так делайте что-нибудь, ё-моё, блядь, посадите. Что делать, что делать, что ты, блядь, забычно дают подойти. Вызывайте какие-то войска сюда, я не знаю. Гарячі голови, які дивиться, розслідають. Може тільки спіш туди і все. Потім тиранню не знайдеш. Я буду зараз писати заяву, що на мене напад тиснув. Добре, і я буду слідувати. Ні, ну дивіться, ви теж виступ, ви стоїте, воно дивиться. Почекайте, я налоги плачу за те, що ви жили і працювали. Ви здесь для чого, молодий чоловік? Дивіться, посада так само, як і мешка. Значить, товариство, зараз ми будемо вимагати, щоб всіх тих людей, які були, знаходяться там зараз, щоб вони всі були затримані за вчинення злочинів, кримінальних, хуліганських дій і нападів на людей. Зараз ми будемо вимагати, щоб вони всі були затримані. Керівника, керівника, перш за все, які команди дають. Його зараз можна затримати. Давайте то давайте його затримуємо. Наручники не давай! Наручники не давай! Арестуйте! Ні,
Що зараз буде?
Пошла жара. Нема наших. Пошла жара. Давай. Пошла жара. Пошла жара, ура! Да, нет! Пошла жара, пошла, блядь! О-о-о, блядь, налетай! Налетай, блядь, бей, сутки, да! Налетай, блядь! Эй, бандит! Налетай! Налетай! Лупи гадам, блядь! Лупи дебилам! Пошла жара, блядь! Лупи, блядь, сука! Пей гадам, блядь! Захват осуществлен! Выкрывай! Вот это да! Это бандиты! Вот это да! Вот это супер! Counter-Strike отдыхает! Давай, блядь, переворачивай, сука, эту хуйню, блядь! Давай, блядь, ебать! Отойди, Моня, Моня! Давай, блядь, лупи, сука, дебилов! Давай! Давай, блядь, переворачивай! Давай!
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Тільки тоді буде лад. Цих потрібно, як в Грузії, звільнити жодного, щоб не було. Хто був? Продовжуйте там, де їх нема. Продовжуйте там. Вони не в силі, нас багато. Та де її хотіли перевезти? Себя не тушить уже. Thank you.
боялись, блядь. Вот такая наша ментура, май крушит. Дебилов, блядь. Они денег хотят, что, блядь, типа, пацаны, давайте денег, мы вам забор поможем, блядь, замутить. Заплатите за нас. Да. А что, блядь, зарплаты мизерные, нихуя не хотят делать. Куда наши налоги? Зажрали, блядь. Да не зажрали, система зажрала. Уйдите вы оттуда, вы же сами сейчас люлей получите! О, пошла жара! Я хуею с этого цирка! Пацаны, вы помогаете или мешаете? Что вы защищаете эти 2 метра забора? Эй, подожди!
все. Нахрена, ну он сейчас, он смотри, сейчас порасхуярится, руки, ноги, кто-то наебнется, нахуя оно надо? Что вы с Сергеем пешком? Когда спросили, была, ты что, не была такой? Она бегала, там бегала. Поройся чуть-чуть больше в ДС, если ты такой не живешь. Конечно. Уже порыто не переезжай, люди опознали давно. Правда, не похоже такое, чистенький. На Масика не похож. Не тот калинкор. Если еще не примелькался.
Сейчас Сережка, не собаки не едят. Не разговаривай, не разговаривай. Смотри на журналиста, на Вот так, вот так, вот так, вот так.